Чернівецький Муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської повертається з відпустки 1-2 жовтня. Його актори відкриють новий сезон комедією «Запечатаний двірник». Що ще цікавого підготував для шанувальників «Мельпомени» колектив театру, який цьогоріч святкує 85-річчя. Дивимось. На сцені Муздрамтеатру актори проводять репетицію. 1 жовтня у них відкриття 86-го сезону. Його розпочнуть комедією «Запечатаний двірник». Ми будемо робити повноцінні вистави. І за допомогою і меценатів, і всього іншого, і все те. Ми будемо до нового року випускати казку тільки одну. А після нового року і один режисер, і другий мають два великих полотна, на якому вони ще зупиняться, їхній погляд і душевний стан, то вони скажуть вам це пізніше. Для акторів цей рік особливий. Вони святкують 85-річчя театру. З цієї нагоди 2-3 жовтня головний художник Андрій Романченко презентуватиме збірку рідкісних оригіналів, копії ескізів костюмів та декорацій знатних художників-сценографів. Для мене було крайне удивительно, що я знайшов того ж Власюка в оригіналах. Ну, допустимо, то, що я Нарбута знайшов, це був достатньо плодовитий художник, і його багато і в моїй личній колекції, і в колекції театрального музею, в художественных музеях, ну это как бы известный художник, это сын известного художника. А вот Власюк, которого я здесь, ну я считаю, что это перлина. У цьому сезоні традиційний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» буде незвичним. Окрім драматичних колективів, участь візьмуть і театри «Ляльок». На Буковину приїдуть театрали західного регіону – Києва, Львова, Івано-Франківська та Румунії. Фестиваль проходитиме з 22 жовтня по 1 листопада. Анастасія Ляшченко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.